Духовні роздуми. Слава Ісусу Христу! Це програма «Духовні роздуми». Я Роксолана Кіналь. Тема сьогоднішньої нашої програми – рай, пекло, чистилище та митарство. А бесіду про це ми будемо вести з отцем Андрієм Романків. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Прошу отця, що очікує людину після смерті? Людина, на жаль, після первородного гріха має за наслідок численні хвороби, численні обмеження, голод, холод. І найгіршим наслідком цього первородного гріха, і вже також і наших гріхів, є властиво смерть. Але для нас, християн, які дожили до цього благодатного часу, переживаємо смерть не так вже трагічно. Бо ми віримо зі слів самого Спасителя, з Його прикладу, самого Воскресіння, віримо про те, що після смерті життя продовжується. Продовжується в іншій формі, але людина є покликана в своєму народженні до вічного життя. Тобто після смерті людина продовжує жити в той чи інший спосіб. Кожна людина покликана до вічного життя. Є дві можливості, які також залежать і від нас. Тому що Господь Бог, коли створив нас з безсмертною душею, через цю безсмертну душу дарував нам свобідну волю, розум, почуття. І саме через свобідну волю і розум людина може прийняти цей шлях спасіння, може провадити своє життя в такий спосіб, щоб втілити Божу волю і мати після смерті щасливу вічність, перебувати у Царстві Божому з Небесним Отцем, Пресвятою Богородицею і святими. Або через цю свою свобідну волю і розум змарнувати можливість щасливого вічного життя. І тоді її існування після смерті буде жалюгідним. Бо, як каже сам Спаситель, її буде очікувати плач, стогін і скрегіт зубів, кромішня темрява. І це буде тривати цілу вічність. Тому після смерті життя продовжується. Але від нас вже тепер, християн, залежить, яким ця вічність буде. Прошу отця, що таке митарство та чистилище? Людина після того, як помирає, ще до страшного суду, її тіло розлучається з душею. Тіло її залишається тут на землі, воно є похованим на цвинтарі, а душа підноситься до неба, до іншого виміру існування. І в цьому міжчасі, від цієї смерті, після якої відбувається такий індивідуальний суд над душею людини, та душа праведного, який старався жити добре, який старався виконувати Божу волю, старався жити побожним, молитвенним життям, брав участь в святих тайнах, але все ж таки мав якісь гріхи, за які ще не встиг спокутувати своєї дочасної кари, які ще перешкоджають йому споглядати обличчя Бога, то він властиво буде тимчасово перебувати в такому стані чистилища, або інакше кажучи, очищення, для того, щоб вже остаточно очищеним попасти після певного періоду такого до раю, щоб перебувати з Господом.
Православні брати, вони дещо по-іншому бачать це місце або цей стан душі, тобто не говорять про чистилище, але дотримуються певної традиції, яка в чомусь є подібна, яка опирається на так звану науку про митарство. Ця наука про митарство, яка в нашій церкві має місце десь починаючи з 4 століття, якщо не помиляюся, вона властиво є чимось подібна до того поняття, про яке ми говорили, чистилища, але також і досить відрізняється від нього. Отже, ця традиція говорить про те, що після смерті людина, перед тим, як попасти до Спасителя на остаточний суд, мусить перейти, немовби, певні випробування аналізу свого життя. Тому ангел-хоронитель в цьому, немовби, судовому такому процесі її провадить по різних щаблях. І кожна з тих сходин, вона, немовби, відповідає за певний гріх, за певну пристрасть, через яку під час земного життя демони хотіли спокусити людину і відірвати її від побожного життя, відірвати її від Бога. І так від найменших гріхів до найбільших, немовби ангел-хоронитель провадить цю душу, аргументуючи з свого боку добрі справи, які людина зробила, показуючи, наскільки вона старалася боротися з тими чи іншими пристрастями, які її віддаляли від Бога. А з іншого боку, є демони, які навпаки свідчать про ті гріхи людини і ті випадки, коли людина насолоджувалася пристрастями, не хотіла боротися з гріхом. І відповідно, згідно цього передання, На тому етапі, коли є тих більше таких прикладів злих вчинків, життя пристрасного людини в грісі, головно свідомого такого життя у пристрастях, тоді така людина не може піднятися до Господа Бога, а тоді ці демонські сили її тягнуть до пекла. І вона вже перебуває тоді в цьому стані пекельному. В кожному випадку, як і в католицькій церкві, так і в православній церкві ми бачимо традицію заупокійної молитви. Тобто християни, як брати православні, так і ми, греко-католики, віримо в те, що людина, коли помирає, вона потребує заупокійної молитви живих. Властиво, людина, коли переступає поріг вічності і перебуває в міжчасі, властиво, в очікуванні страшного суду, і коли перебуває в такому стані, що не дозволяє їй бути ще з Богом в раю, така людина, вона, навіть будучи в тому стані, вона може молитися за інших, може молитися за живих, за своїх близьких і родичів, заступатися перед Богом, але вона вже нічого не може зробити для себе. І тому є обов'язок, властиво, нас, християн, заупокійної молитви. І молитва, ця заупокійна, ця наша жертва, вона повинна також супроводжуватися зміною нашого життя. Тому що для наших найближчих, найрідніших людей, які вже перебувають на правді перед Господом Богом, для них є надзвичайно болісно бачити, коли ми перебуваємо в стані такого упадку гріховного. І для них є надзвичайно приємним, коли вони бачать, що ми, підносячи молитву за їхнє спасення, стараємося також у своєму житті направлятися. Можливо, ми, знаючи якісь гріхи наших близьких, рідних, молимося, щоб Господь Бог їх відпустив, але вважати треба, щоб ми їх не повторювали, щоб ми своїм життям собі не заслуговували також на вічну кару.
Прошується, якщо повернути до митарства і чистилища. Якщо митарство людина проходить одразу по смерті, то чистилище це разом, якщо не в рай, якщо не в пекло, то чистилище, виходить, людина має спокутувати свої гріхи? Чи як? Митарство це немов би є сам процес, в якому відбувається суд над душею. Після розлучення душі і тіла. Тобто процес, індивідуальний процес над душею, яка залишила своє тіло. Вона судиться, зважуються її діла, зважуються її добрі вчинки, заслуги або провини. Натомість чистилище – це вже стан людської душі, яка залишила тіло, стан душі, яка ще не до кінця є готова. Вона в своїй суті є праведною, але має ще деякі плями нечистоти гріха, які тяжіють. Вона має ще неспокутувані кари за свої гріхи. Вона, можливо, покаялася вже за ці гріхи в часі свого земного життя. Але наше покаяння тут на землі, в тайній сповіді, воно також супроводжується певними дочасними карами, які ми мусимо перенести за ту шкоду, яку ми вчинили через свій гріх. І отже, чистилище – це є місце, де людина, яка покаялась, але не встигла ще свої ці кари спокутувати тут на землі. Тому ми віримо, що існує певний такий посередній стан людини ще перед страшним судом, коли людина може в цьому стані спокутувати свої кари. І властиво ми через свою заупокійну молитву можемо її цей тягар облегшити, можемо скоротити цей час її перебування в такому стані, коли вона потребує очищення. Можемо пришвидшити її очищення і її перехід до раю. Тобто вона вже собі сама допомогти не може, лише ми. Так. Ще таке питання. Чи може людина покаятись після смерті зразу? Чи це вже до смерті, під час сповіді, а вже коли помирає, її забирають ангели, це вже пізно? Людина вже після смерті, знаємо з науки церкви, що людина в тому такому розумінні покаяння, як навернення свого життя, вона вже не має цієї можливості. Тобто, поки вона є тут на землі, вона може властиво відповідально через дар безсмертної душі, розуму і волі, може покаятися і може постановити направитися і старатися все робити, щоб змінити своє життя. Вже перебуваючи в тому такому стані після смерті, вона вже не може нічого змінити самостійно, що стосується її життя. Вона тоді віддається на милосердя Боже, і також ми можемо допомогти, як ми вже говорили, через заупокійну молитву. Тому заупокійна молитва, особливо свята літургія, заупокійна, вона має надзвичайну цінність на вагу золота. Дехто з святих отців каже, що це найдорожчий скарб для душі, яка є на небі, це властиво заупокійна свята літургія за неї. А що церква говорить про рай і пекло? Після смерті продовжується життя. Життя в будь-якому випадку є вічно. Але після страшного суду, він через той називається страшним, бо він вже буде остаточним. Після другого славного приходу Ісуса Христа, коли знов воскреснуть тіла і з'єднаються разом з душами, всі повстануть остаточно на цей суд. І вже після нього вже нічого не можна буде змінити. Вже не буде ні дійсності, про яку можна говорити як митарство, не буде дійсності, про яку можна говорити як чистилище. Тобто це вже буде остаточний суд. І ця дійсність буде або з одної сторони дуже плачевна, в кромішній темряві, цей стан поєднує сам Спаситель з скреготом зубів, страшенними пережиттями, такими людини, болі, страху, які перемішуються. І з іншого боку, людина є покликана до щастя. Тобто кожна людина є покликана до цієї небесної батьківщини. Але вона своїми руками може від неї відмовитись, може це покликання зруйнувати, змарнувати. І тоді вона попадає до пекла.
Один проповідник, не пам'ятаю який, дуже гарний образ такий підібрав для того, щоб пояснити для нас людей цю дійсність – раю і пекло. Властиво, цей приклад, про який хочу говорити, він показує, що насправді пекло або рай, той стан нашої душі, наш стан, на який ми собі заслужимо, він залежить від нас виключно. Уявімо собі таку ситуацію, що якийсь наш гарний родич, заможній родич, запрошує нас взяти участь в весільному своєму бенкеті. Він одружується, для нього це прекрасне, гарне свято. Уявімо собі, що він навіть хоче, щоб ми були достойно присутні на цьому бенкеті, він нам дає певні, навіть певні дари свої, щоб ми могли собі подбати про гарний одяг на цей бенкет, дає нам можливість також коштів, щоб ми могли достойно приготуватися, піти до елітної школи і навчитися, як поводитися шляхетно на подібному бенкеті, як користуватися різним приладдям, яке буде, як вміти гарно танцювати на цьому бенкеті. Так? Уявімо собі, що така одна з тих людей отримала ці дари, отримала це запрошення, мала достатньо часу для того, щоб придбати гарний весільний одіж, щоб гарно вчитися, умовно кажемо, в якомусь Оксфорді і достойно бути представленою, розмовляти на різних мовах, вміти себе повести. Але вона ці дари промарнувала. Пропила, прогуляла. І от прийшов час, і цей наш родич, господар цього бенкету, кличе нас, ходіть на цей бенкет. Прийшов той час. І ця людина заходить, і вона бачить прекрасний палац, надзвичайно чистий, прекрасні квіти, вбрання, прекрасні страви, наречений, який радісно очікує її приходу. Бачить всіх людей прекрасно вбраних, як вони гарно, чемно, шляхетно поводяться. Натомість він, ця людина приходить в брудному, якомусь старому, пошарпаному вбранні, з неприємним запахом. Сідає за стіл, бачить ці всі приналежності, бачить прекрасні страви, але не навчилася ними користуватися. Як би ця людина буде почуватися? Це оцей її стан. Коли вона розуміє, що вона могла бути на цьому самому рівні, вона могла бути на вершині з всіма. Вона могла справді радіти і веселитися, розділяти цей прекрасний бенкет. Але вона тепер знаходиться в такому жалюгідному стані. Оцей такий стан нещасності, що її віддалив від цього господаря-жениха, віддалив її від інших прекрасних шляхетних гостей. Ця прірва насправді викопана нею, і вона її не може переступити, бо вона вже ніколи не буде такою, як ті, що є поруч. Вона вже не має можливості, бо вона промарнувала ті дари, промарнувала час, промарнувала можливості назбирати собі скарбів, бути шляхетною, бути достойною. Вона розуміє, що вона не заслуговує бути поруч. Оцей стан можна порівняти властиво до такого жалюгідного стану пекла. Певно, що Господь Бог не хоче ні для кого пекла. Він своєю любов'ю, своїм милосердям віддає людству свого улюбленого сина для того, щоб той був принижений, розіп'ятий за відкуп за наші гріхи. Але ті люди, які не хочуть цього відкупу приймати, які вперто відкидають Божу любов, Божу волю, відкидають святі тайни, відкидають Його церкву. Такі люди, вони собі своїми руками тут вже на землі, вони будують пекло, певний стан душі, яка буде мучитися, бо буде розуміти цілу вічність, що вона мала нагоду, мала можливість, мала все для того, щоб перебувати з Богом, але це все втратила, це все знищила своїми руками. І цілу цю вічність перебувати в такому стані смутку, темряви, скреготу, болі, яка не дозволить їй переступити. Бо прірва буде настільки велика, яку вона зробила, що вона її не зможе, і ніхто їй не зможе вже допомогти.
І розуміється, що диявол, який з гордині відкинув Бога, хотів своїй гордині бути подібним до Бога, замінити Бога, який вже на відміну від людини, яка живе ще на землі, і має шанс навернутися, направитися через тайну сповіди, диявол цього не може зробити. І він з своєї зависти робить все можливе, щоб також ця людина, яка має шанс бути щасливою з Богом, навіть незважаючи на упадок свій гріховний, вона має можливість через тайну хрещення зодягнутися в Христа. Вона має можливість через тайну покаяння каятися, навертатися, освячуватися, приймати живого Ісуса Христа, Бога, вже тепер до свого серця на кожній святій літургії. Він надзвичайно зависний до цієї можливості людини ще бути на цьому бенкеті. І він розставляє тут на землі багато різних таких капканів, таких силиць, які би людину звели, дає їй різні спокуси. Він не появляється в якійсь такій огидній, страшній формі, а навпаки, людині дає певні думки, навіювання, дає їй певні обставини, через які би вона крок за кроком віддалялася від Бога і сама собі вже відтепер створювала такі обставини, що її приведуть до стану пекельного після смерті. Прошу отця, скажіть, якщо людина за життя чинила, можливо, раз, можливо, декілька разів страшні гріхи, навіть вбивство, умовно, чи можливо, що якщо вона але справді щиро покається, що вона не потрапить зразу до пекла? Властиво, Господь Бог нам показує, поруч з ним було розп'ято двоє людей за заслуги певні. Так, за свої провини. Вони були покарані тим урядом. Один по правиці, один по лівиці. І один з них вже навіть в останню мить свого життя, маючи можливість перепросити Спасителя, це робить. Він щиро кається. І Господь Бог йому обіцяє небо. А обіцянка Божа – це є дійсність одночасно. Тому кожен з нас, якби він низько не впав на найнижче дно, тут, перебуваючи ще на землі, він має шанс, він має можливість покаятися і навернутися. І властиво Господь Бог заохочує кожного. Він властиво прийшов не для здорових, як він каже сам. Здорові лікаря не потребують, але головно ті, що є хворими. Для того, щоб отримати зцілення, потребують допомоги. І Христос, як викуп, дав своє життя. Пішов на страшні приниження і муки. Задля того, щоб навіть найгіршому грішнику дати можливість навернення і покаяння. Ми маємо багато прикладів також з історії життя святих. Людей, які грішили тяжко в своєму житті. Маємо в час Великого посту, приклад Святої Марії Єгипетської. Можемо взяти собі в завзірець приклад того самого апостола Павла, який був переслідувачем християн, який брав участь в каменуванні першого мученика Степана, але став святим, навернувся, перемінився. Господь Бог його покликав до абсолютної переміни. Тому кожен з нас, поки живе на землі, він має цю благодатну можливість навернення, переміни свого життя. Якщо навіть з останнім подихом він щиро покається, то має шанс спасіння. Але Господь Бог властиво через свою святу церкву, він кличе Божих дітей розсіяних, кличе через святу тайну покаяння вже сьогодні, не відкладати це. Бо ніхто не знає ні дня, ні години, коли його Господь Бог покличе. І багато є таких людей, що думають собі, мудрують, що я ще встигну, я буду відкладати, я собі можу жити, як хочу, буду робити, які хочу гріхи, а потім вже буду колись там в старості відчувати, що я вже помираю, я тоді покаюся. Така людина себе обманює. Бо Господь Бог кличе до вічності людей різного віку. І в наш час навіть більше молодих, як старших, відходять в вічність. Ми бачимо багато велику кількість
похоронів людей молодих 30-40 років, які відходять в вічність. Раптово, неочікувано, маючи нібито і добре здоров'я, і можливості всі для життя. Тому не треба відкладати цього покаяння ні в якому разі. Людина є покликана якомога швидше навернутися, є покликана жити побожно, щасливо, в Божій присутності, в любові зі своїми братами. Тоді відпадає страх за смерть. Людина, яка живе побожно, яка відчуває Божу любов до себе, Божу присутність, яка бореться з гріхами, яка старається ті всі побожні практики використовувати для того, щоб виходити переможцем в своїй духовній боротьбі щоденній. Така людина потім не боїться смерті. Вона дуже радо, спокійно сприймає смерть, бо знає, що це є перехід в інший спосіб існування. Навіть з наукової точки зору дуже багато лікарів, я читав в свій час такі статистичні дані лікарів, які реанімували людей, які практично помирали. І десь 90% людей, яких повертали до життя, людей такого старшого віку, благородного, спокійного, вони, коли поверталися до життя земного, запитували лікаря, для чого ви це зробили? Натомість були випадки, коли попадалися злочинці, або один такий випадок був, чоловік, що тривалий час був ув'язаний в тюрмі і потім мав таку клінічну смерть, то навпаки він дякував лікареві за це, що він його повернув до життя, бо він побачив те, що його очікує. Тобто відчув цей стан страшний, що він не може дійти до світла. Тому навіть під цим оглядом, це такі своєрідні спостереження, можемо їх назвати вже також до певної міри науковими, вони показують і заохочують нас, що поки ми живемо тут на землі, щоб не змарнувати також цього запрошення на бенкет вічності. Щоб старатися ті дари, які Господь Бог нам дав, через наш талант, через ті обставини, в яких ми живемо, через нашу працю, через нашу родину, щоб ми не змарнували ці дари, не змарнували ці таланти, а щоб їх використали для того, щоб достойно прийти на бенкет вічності. Прошу Отця, чи можливий рай на землі? І що ми можемо для цього зробити, що з цього приводу каже церква? Рай на землі в такому ідеальному розумінні, напевно, що не буде неможливий. І властиво, ми є покликані до того, щоб так своє життя провадити, щоб ми могли назбирати достатньо духовних скарбів, бо остаточний рай буде тоді, коли людина буде віч-навіч бачити обличчя Боже. Це для неї найбільше щастя, це її найбільше блаженство – перебувати в Божій присутності у вічності. Але вже тут, на землі, ми можемо будувати Царство Боже. Ми можемо відчувати себе у цьому Царстві Божому щасливі, незважаючи на те, що мусимо ще терпіти багато і хворіб, багато різних випробувань, багато неприємностей деколи. Людина тут на землі може вже перебувати в такому стані, що вона відчуває, що Царство Боже, починаючи від її серця, вона вже відтепер помаленьку будує. Бо ми вже є певні, що Царство Боже для нас вже почалося відтепер. Христос вже є в нашому серці. Ми Його відчуваємо близько. Ми Його приймаємо в Пресвятій Тайній Євхаристії. Ми стараємося це світло Христове також свідчити своїм життям. Стараємося для багатьох інших людей також робити добрі справи милосердя. Стараємося бути ближнім
для інших людей, тих, що потребують нашої підтримки, нашої молитви. І така людина до певної міри, вона вже відтепер починає жити властиво ідеалами цього Царства Небесного. Для неї рай вже відтепер почався, але буде довершений на небі. Довершити тут на землі рай ми не зможемо ніколи. Прошу, це дякую, що відповіли на мої запитання. Я з вами прощаюся і сподіваюся, що ця програма не залишить вас байдужими. Слава Ісусу Христу! Духовні роздуми.